Загальна кількість жертв війни на Донбасі сягнула 10 тисяч людей. Про це президент України Петро Порошенко заявив під час церемонії вручення державних нагород України з нагоди Дня Збройних сил України у Києві. За словами глави української держави, окрім жертв серед військових, за час війни загинули 7,5 тисяч цивільних. Президент заявив, що Росія намагається відновити імперію та зневажає життям і долею людей. Режим. Припинення вогню на Донбасі щодня порушується, і ситуація з безпекою залишається складною. Президент України Петро Порошенко разом із міністром оборони Степаном Полтораком і послом Японії в Україні Шигекі Сумі відвідали головний військовий шпиталь. З нагоди Дня Збройних сил України військовослужбовці отримали пам'ятні подарунки. Більшість бійців розповіли, що після лікування планують повернутися у лави захисників своєї держави. Японська сторона передала лікарям госпіталю сертифікат на новий відеоендоскопічний комплекс. Загалом, в рамках програми співпраці, Японія передала українським шпиталям деталям обладнання на суму 2,5 мільйона доларів. Контрактники і строковики будуть отримувати різні зарплати. За це проголосували 235 народних депутатів. Рішення мотивували тим, що бійців контрактної служби відправляють на передову, а строковики в бойових діях участі не беруть. Крім того, парламентський комітет з питань оборони має намір розглянути можливість надбавки бійцям першої лінії фронту. Це 2,5 тисячі гривень. Віції другої ж лінії додатково отримуватимуть по півтори тисячі. Також парламент дозволив військовим розривати контракти, підписані на термін до закінчення особливого періоду, тобто до завершення антитерористичної операції на Донбасі, якщо при цьому вони відслужили не менше двох років або ж до оголошення рішення про демобілізацію. За час конфлікту на Донбасі понад 3,5 тисячі представників силових структур загинули, майже 11 тисяч зазнали поранень. Про це повідомив начальник генерального штабу збройних сил України Віктор Муженко. За розрахунками генштабу зазначив він, в разі повномасштабної військової агресії Російської Федерації Україна за 10 днів протистояння може втратити близько 10-12 тисяч людей. Також він додав, що потрібно збільшувати кількість особового складу військовослужбовців, Жбовців йдеться про формування нових військових частин і розгортання військ на потенційно небезпечних напрямках. 6-7 грудня міністр закордонних справ України Павло Клімкін перебуватиме з робочим візитом у Брюсселі. Він проведе зустрічі у європейському парламенті і візьме участь у заходах альянсу на рівні керівників зовнішньополітичних відомств у штаб-квартирі НАТО. Повідомляє прес-служба міністерства закордонних справ. Московський суд залишив під вартою громадян України Андрія Захтея і Євгена Панова. Росія звинувачує їх у підготовці терактів в анексованому Криму. Засідання суду відбулося вчора в закритому режимі. У силових відомствах України спростували повідомлення про українських диверсантів і причетності затриманих до українських спецслужб. Підписання так званого зимового пакету обговорять 9 грудня на тристоронній зустрічі у Брюсселі представники України, Росії та Європейської комісії. Про це повідомив головний комерційний директор групи Нафтогаз Юрій Вітренко. За його словами, ініціатором зустрічі стала саме європейська сторона. Топ-менеджер Нафтогазу запевнив, що зимовий період Україна може прийти без російських постачань блакитного палива а на перемовини українська делегація поїде з конкретними умовами. У Франції успішно запустили ракету носій «Вега» з українським двигуном. Його розробило конструкторське бюро південне із Дніпра. Ракета носій стартувала із космодрому Куру у французькій Гвіані на борту супутних спостереження Міністерства оборони Туреччини. Цей пуск став восьмим у рамках програми Вега і другим цього року.